Приехал до мамы, сейчас надо сделать перестановку, там посоветовали. Ну, я и сам тоже так думал. Надо ноги ей помыть и кошкой поговорить о ее жизни будущей. Ты тут есть? А, вот она. Она прям тут живет в цветочках. Ты спала, зайка. Сейчас я тебе все вынесу и водичку иду. Сейчас хотят тебя забрать, зайку. Хотят тебя забрать. То в Запорожье, то в село. То тут парень работает в котячьем кафе. Ему сегодня позвоню, спрошу, есть ли у него кошки. Не бойся, сладко. Прямо тут вот она живет. Видно, где-то она чи потерялась, чи шо. Красивая лапонька. Ничего, пару дней мы тебя определим, хорошие руки. Все будет хорошо. Ну, как она дивится через. Что, неудобно так телевизор дивиться? Только включила. Ну, сделай тише. Я не включала вообще. Стирала, сидела. Сделай тише. Тише сделай. Садись на свиванецку. Неудобно так, да, дивиться телевизор? Хорошо, конечно. Не, неудобно, наверное, дивиться. Не, хорошо, я могу и туда залезть, под стенку. Ну, нормально. Но, во всяком случае, не с пола, а так. Шию, дыру тут шия. Не, ну, на диване было лучше дивиться. Та чо, ні, на дивані удобні. Ну, удобно, що спину. Да. Зато він от такої ширини і все, а он скільки. Ні, ну це що спати, в першу чергу спати. То люди писали, що ой, бачиш, було красиві. Во-первых, от эту штуку, ребятки, я брав коричневу під от эту обивку, то щоб вона перекликалась, а не під синю стінку. Я брав от під от эту от мебель, вот эту коричневую обивку, ну, да, и вот бежевый это цвет тоже, да, в этой. Да. Знаешь, что нам посоветовали зрители, да, я тоже сам так думал. Давай мы его придвинем впритык. Кого? Вот сюда. Вот эту? Да. Ну, а там? А туда поставим кресло. Можно и так. Да, там. И ты будешь, а тут будет чесалка кота. Чесалочку кота, вот то переставим, стульчик поставишь. Стул, да, поставим? Да, стульчик туда. И чесалку котячу. А, чесалочку, ага. Да. А вот так ты заметил, что я сейчас сверху... А, красиво, да. Я сейчас сверху тигра. Там волки, тут тигр. Дива, я не снимала. Палас так палас. Бо его так трудно зате. А под низом еще и простынь красивый. А как же ты спишь? Вот так и сплю. На утюм? Конечно. Я, у меня есть такие стирки. Мама, а что лучше стирать? Покрывало здоровое чи простынь? Вот это лучше стирать. Да? А мне кажется, простынь проще стирать. Простынь, да. Ну так подожди, простынь. А вот это ж надо снимать и каждый раз заправлять. Мама, как ты хотела. Ну, ты можешь снять, а заправлять только вот этим. Там правильно, да. Так и сделаем. Я так и думала. Ну. А простынь внизу, а это снимать. Так же никто не делает, что спить на покрывале, а потом стирать покрывало постоянно. Это снимать. Ну давай передвинем сперва. Давай передвинем и сделаем так, как я хочу. Просто не вот это. Хорошо. Вот это все. Красивый. Ему надо купить капли для глаз. Называются барс. Ну, купи. На ватный диск и протирать глаза, да. А ты на кровать тоже купи вот это, когда пятно. Який в тебе сегодня сахар? Мама, сколько лет она уже держит? Да ты что? Я говорю, ваш-то тут и мне полкило. А что так дорого? А я знаю, вот такая цена. Мой я говорю, ваш-то мне полкило, сважила 600. То я ела, то осталось. А то сливы купила, бачок и напиток. Сливы кинула, они ж сивненькие. Яблоко и груша. Бери, ешь, я прямо гамузом ем отак. Як? Все підря. С кишками? Да. Фу. Та ешь нормально, ничего там нема. Да? Я їм усе, риба хороша. Я відкривала вікно, його не було, жарила, щоб запах ушов. Вкусно. Вот. А вон я капусточку тобі нагрію, і хлібушок тобі є. А скільки їй днів? Я щоб два. Я всрався на спектаклі? Та не встерюся. Ну, посмотри, я тебе покажу. Що ти вже? Мама, може не свіжа, надо? Свіжа, хороша, свіжа. Вона ж аж під самим тим. Я боюсь, ти що, Самвел? Я боюсь, не надо. Та ну візьми. Ні. Може яєчок жарить? Ні. Спасибо. Ну зря. Ну бери рибку, бери хлебушок. Не, я не їм. Хлеб хочеш? Усе хлебушок, Самвел, тобі держу.
Вот, дивися. Бери рибку з хлібом тоді, сідай. Помідорчиків наріжу, огурчиків не хочеш? Ну, сама хліб не їла? Ні. Я раніше, як купляла, потрошки їла. А це я спеціально тобі оставила після того не кусочка. Просто три кусочка з половиною даже. А половину хто їв? Ну, половину я їла, так оставила і все. Сьогодні не їла, і вчора не їла. Це позавчора. Хитра, правда. Мама, ти страшна. Ні, не хитра. Кажеш, що блини, люди так сміялись, що блини де, які нема, згоріли. Ні, вони підгоріли. І ще з двох сторон. З двох сторон. Я щось робила, поклала, пішла опять що-то робити. Дергаю з оцими перестройками. Приходять з обох сторон тісто чорне. Я скинула, а фарш куриний. Фарш куриний з'їла. Що? Давай той помідорчик. Ні. Такі хороші в мене розові помідори. І розові, і красні. О, глаза витирала сьогодні, да? Кого? Витирала сьогодні глаза? Да. Видно, що чисті. Да, витирала. Я йому кожен день по два рази суп овочний вчора варила, синок. Капусти туди, тільки синіх не ковала. Я капусти, перець, цибуля, морковка, кабачок і туди в середку все. Зажарку. Ну і правда можна гаму замісти? Що-що? Що ти кажеш? А ну і правда можна гаму замісти? А я тобі сказала їй так, ні в кого не питаю своїх знайомих, каже, аналогічно я так їм, каже, і я так їм. Ти не надо, там же косточка. Ні, йому почисти. А він не їсть. Він не буде, він, да, він не буде. Їсть такий. Кидай, кидай, він. Бери кушай, бери. Мам, я все убирай. Не будеш їсти? Ні, я сказав. А що ти, Давчик, так ти ж на спектакль голодний. Ой, я дома поїв. Покушай, а що ти кушав? Чай попив і шубу їв. І що ще? Шубу. А, шубу. Шубу. Ну, так, так. Вкусно пожарено. Хорошо, да. Не перепалювало нічого. Щоб од'їхало. Щас. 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 Я не відправив, тому що став возле почти вже на касі. Уже мій телефон спитали. Відкрив вайбер, де вона мені адрес прислала. І удалив. Хто? Я. Нечайно. І все. І не пам'ятаю координати, куди посилати. І от вона мені написала опять координати. Ну, не написала нову почту. Написала тільки адрес домашній. Говорю, мені адрес не треба, мені на нову почту. А ти позвони їй. Та вже вона написала. Вона ж подивилась. Яку тобі треба? На нову? Да. А вона... ти по Україні, так? Да? Вона, так, да, по Україні. Ага. Ну, нічого. Розузнав, пошлеш. Сказав, що вийшли, і все. Нічого страшного. Так, надо вот это, мам, не знаю, встане. Тут же оця мебель, понимаешь, мешає впритык до окна. Да, ну, хорошо. Понимаешь? Да. Чи стане туди крісло, чи не стане? О, ну давай. Отут от скільки? Сантиметрів 50. І тут. Давай я дам сантиметр, поміряю. Так же. Ну, щоб думаю, не тягати, Самелка, да? Стане. Дать сантиметр, не треба? Та що не треба? Все одно треба туди подвигати кровать, вона повинна стати, ну, подожди, повноцінна. Там убрав я вже все. А що це за проволока? То не на, то не проволока, то провод із стіни. Яка проволока? Хай так і буде, да? А куди ти їдеш? Будеш виривати із розетки? Ні. Это для интернета. Ага, поняла. Ну, тебе не надо. Все так надо, да? Да. Так, давай туди вот эти подушки. Ой, тут надо вот это сперва убрать. Ковер. Сказали зрители в химчистку нести ковер. Шо-шо? Ковер в химчистку нести, зрители сказали. Не такий ковер? Зрители сказали, что не такий, да. А чё? Ну, типа грязный. Типа грязный, ты мне сказал, мамка, я сдам и принесу, сдам. Ну, здав, да, мам, а я разорвусь. Кажуть, можна по адресу якось заказати. Тікай. Тікай. Ще. Я наказав, треба по адресу, по телефону. О. Ого. Ого. Ой. Не треба, ну, тобі. Ой, тут зараза. Так, хорош. Так. Подожди, підеш, куди ж ти тягнеш? Все. А тобі можна тягнеш? Так. Оце треба ковер підняти. А-а-а. Да. О, отак. Ого. А тепер к стіні. А що там тумбочки? Так. Так. Давай оце ковер витягнемо сперва. Давай. Зараз я буду тягнути. Ого. Ага, ого. Так його не витягнути. Підожди, підожди. Давай я буду піднімати. Отут я. Ой. Ой. Бляха-муха. Грязно. Я сама знаю, що грязно. Підожди, підожди. У вас і матеріали все валялись на цьому ковру. Ходили всі підряд.
Всякие разные. Подожди. Подожди, собак. Подожди. Иди сюда. А вот это нафига тут стоит? Оно тоже тяжкое. Сюда. Да ну не тягай. Надо, чтобы кошелек свой забрал. Так я давай там... сюда иди. До тебя? Да. Ой. Сейчас. Так. Я буду поднимать, а ты тягну. Ой, собак, ты вишница, господи. Вытягла. Подожди, нет. Ой, блин. Сука. Ой. А он ведь тебя, блядь, едет. Вин оттуда едет, сука. Ой, сейчас. Ой, брось, отдыхай. Все? Еще трошка. Ой, все. Все, падло это. Ой, да. Не так просто, собака. Фух. Вот так лучше, да, когда она вдалеке, да? А вот тут улей закрыт. А тут кресло, и ты будешь дивиться себе телевизор. Сидя, понимаешь, да? Понимаешь? Да. А там что, оно нефункционально? Толку, что оно там стоит? Сядешь в него, кого ты бачишь? Никого. Ну и все. Никого. Так, сейчас кресло. А це, мам, наверное, ковер выкинем? Да або, чи... або продамо. Та чого це викинем? Давай... А купимо тобі якийсь коврик небольшой. Так. Да. Маленький. От такого, над кроватью. Так. Да. Да. Даже можна аж сюди. От тут невеличкий. Зачем? Зачем аж туди? Пиль забирати. Значить, от це почисть і продамо. Продамо за скільки? Ну скільки ти, ти купляв? 5, да? 5 000, ну мені дали безплатно за рекламу. Я знаю, ну 5 000. Ну візьмемо за це саме. Почисти за 4. За 4. 1000 скинь. Так? Да? Так. Да. 1000 це немало. І треба договаривати. Може 4 800? Можна і так. 4,5, 4 800. Візьму, да? Тільки почисть. Почисть, він чистенький буде, заберу. І этот продамо. Я договорилася з Артема, этот, наш обогріватель. Каже, хорошо, машина стане. Він перебуде, він привіз тобі не нос. Так. Він не знав. Понимаешь, если бы они стояли так, как у меня, а они тогда поклали рядом, а Светки дома не было, если бы Светка не на работе была, она бы ему подсказала, где стояв у хаті, коло телевизора, то хозяйский. Да, да, а это передвигаем сюда. Давай, сейчас, подожди, сынок. Вот так. Подожди, чтобы все не мешало. А он легкий, да? Нет, он едет. Подожди, вот там надо вытянуть. Тихо. Сынок, он оно, с подножки. Подножки надо вытянуть, интернет. Це за проводи. Коврик ти зря приносив. Надо було тобі дома оставити. Пригласив би, вони приїхали, забрали і привозили. Подивися, як хорошо. Так, да, дивися, як хорошо. Ага. От. От тобі розетка, телефон заряджати. Так, да, хорошо. От сіла в крісло. Да. Тут хорошо, це ти так кота. Надо от это сделать. У мене лезвие є. Попробуй. А яке лезвие? Бритва є? Ні, бритви немає. Як одне лезвие? Я отаке обикновенне лезвие, що то, знаєш, вставляли. Ну, а бритви ніякої? Немає, я не ходила сьогодні нікуди, синок. Я щоб я пішла в этот, я б зробила. Подивися в себе, да. І от тут там полочки, синок, надо перебрати. Може, що надо, оставляй. Забирай собі. Ні, повикидаю. Я все тебе довідаю. Ти як прийдеш? І щось ми щось вже викидаємо, вже я така согласна все викидати нафіг. Може в тебе сам і знайдеш, я ж там не лазила, не досягнути. Немає, так? Ні. От зараза. І тут немає, і тут там. Ні, там рукавички одні. Нема. От падло. Ну жалко. Нема. Жалко, було б ти ще це ділав. Тож ти все йому розрішав. Жалко, що ти тоді накидку витягнув, понімаєш? А це от роутер, твоя охрана. Ой, це страшно. Це не страшне, це все от сюди. І от так він стоїть. Так? От так. А от той стул сюди, он стул, чи так. Не треба? Чи треба, чого ж не треба? Бачиш, скільки, ото ж я вбираю, ти кричиш, чого ти трогаєш? Я ж от це, видиш, скільки гадості. Уже мого кота чи того. Ну, от я сьогодні нікуди не ходила, стирала, трошки лежала, кіно дивилася. І зараз ти прийшов, я ж кіно дивилася. Кутінка, це твоє вже буде. Оце вже твоє. Оце вже твоє буде. Да? Да? Красавчик. Голубоглазий.
А як розчистую, от так задира, щоб його тут ово. Або от самого носа. А само, да, він любить, що так, що пішло. Так, він отак голову задира, щоб я аж отсюди чесала. Побіг. Ага, іди на кроватку, іди сюди. Бачиш, кроватку. Значить, він з тобою не спав, ні? А? Ні, от там спав. Їдово, тут воздух хороший, у своїй люлі. А тепер я не знаю, буде він тут спати чи ні. Та що не буде, буде. Надо йому... Не буде, на креслі буде. Надо йому показати дорожку туди. Та, то він дурачок. А так він же буде заглядати, його нема там місця. Мама, та що він не зображає? Він отак пригає до мене і туди, на свою люлю, понімаєш? А тепер дивиться. О, бачиш, теж дерева. Так. Ну так, теж дерева, мені подобається таке. Угу. Воно таке, знаєш, як мішковина така груба. Ага. А що ти в рот береш? Та я не... Ти що, чокнулася? Я не в рот беру, я слюну, сразу свій палець чистий послюнула, собираю мілкотну. Мілочу цю на полу, поняв? Не їм же я його. Ну, ти їсти. Я чистий палець послинила і беру. Так, все, тепер. Тепер тут так, да? Він дивиться, да, не пойме, де його їсти. Так. Тепер зеркало тут не свистить. Хай свистить. Нічого не... А то лучше продали б його. А? Лучше б його продали та картини. І ще капуста була. Он він знайшов собі. Всю красоту. Диви. На стул дивиться. Це ж його місто. Перестановка пустить трошки. Нюхай, не бачу я. Отакі от підстеляю у мене на коврик і не пачкаю, дві штуки. Поставила під жопу і під ноги. І спила б спала. А нам треба сняти. Ми ж договарювалися сняти. Поки, зараз вона. Ось, які де будеш? Ну так, по-моєму, лучше. Ось, не влізе сюди, диви. Може, які убрати? Ілі його туди положимо. Давай туди положимо. Туди, да, це хай туди. Туди, да, значить, бо воно дуже отисне. Так лучше стало. Да. От, ребята. Зараз я віддалю. Буду укриватися ними. І одіял не треба. Оце ось такі. Оце бірюзове, он два. О, то так лучше. Телевізор подивишся, сядеш. Во, добре. І нормальний проход, і нормальна кровать. Не треба. Тільки диван красивий. Ну, диван красивий сам по собі. Ну, а спати на ньому красиво? Ага. Так, Самалка, тепер що? Оце я на цьому буду спати, а це собирати. А це собирати і застилати, так. Да. Да, красиво, так? Да. Да? Да. І просто некрасиво в мене. Ой, зараз, зараз. Ну, красивий зайчик. Ох, сирун. Він сирливий якийсь, да? Да, боязливий. Де хто що стукне, вже туди, да, дивиться. Да, він все чує, все дивиться. Тільки щось за тарабана, я думаю, що він полетів, нема. Чи ти прийшов. Чує хорошо. Нема того міста, лежбище, забрав. Нема. Ага. Закривай туди двері, там жарко. Угу. Так що, синок, зараз не застрелять, вже завтра утром. Оце. Ну то що, спати вже будеш? А? Спати будеш? Ні, зараз не... Та накинь так, та й все. Можна не закривати, да? Та чого, ну кидани так його. Ну давай я... Ну по-чоловічески кидани. Я застелю, давай. Та що там застилати, отак кидани, та й все. Отак, давай. Так. І вже в мене красивий цей теж голубоглазий. Туди тяни. До себе. О, так. Голубоглазий красавець теж. О. І ще тяни. Давай. Ще буду тягнути. Ще? Іще. Час. Тільки не наискоса, туди. От, все. Все. Ще? Все. Все, да? Так. Тільки туди. Да. Отак? Да. Да? Снимаю? Нормально. Отак лучше. Да. І кресло сіла, подивилась телевізор. А за красоту нема що думати, як красиво, некрасиво, яка різниця, красиво, некрасиво. Главное, щоб було удобно. То люди советують, от некрасиво стало. О. Не знаю, мені нравиться. Зато ти сіла і телевізор дивишся. Це була Юрія. Три. Як що закривати диван? Пледи. Три пледи. Один кудрявий,
Ей понравилось, как тут было два таких, он сюда и спы. Не на пустом полу. Ну вот это, если бы почистить, было бы дуже хорошо. И продаму. А сюда что-то маленькое, сынок, купишь. Пусик, прочисти ковер. Ну что, почистим. Так, а куда ж мне? А, дай мне оце, сынок. Оце? Вот это дай, да-да-да, я гору туда, я туда. Це красиво тоже, ви вчора застелили, тоже хорошо. Ой, пожалуйста. Ну, коли це постираю, у мене такий ще й другий є, здоровий. А маленький буду вкриватися вместо одеяла, он там ціло штук 4, красиві. І бірюза, і розове. Тебе в квартирі тепло. Пусик дивиться, що дома ділаєш. Ото одеяло собі одне оставило, то й хватить. А типу викидала, я рада. У мене таких багато вкриватися, такого красивого. Красавчик. Красавчик, красавчик. Який красивий, боже, який він красавець. Ах, серйозно. А він щось там на ремонт, да? Машину, серйозно? Чи щось там може підправлять Артем? Каже, хорошо, Тетяна Васильевна, я потім той заберу, привезу, а оце я отсюда заберу. Який він красивий, мам, да? Кида, красивий. Він на вид красивий твого. Ну, согласись, красивий, просто ти... Ну, Томас по-своєму красивий. А? Ну, по-своєму. Ну, це, якщо сравнити їх посадити рядом, це і красивий. Понимаєш? В отдельності той хороший он, він який. Ну, зачем сравнивать? Це каждый по-своему красивый. Ну, це спокойний, понимаєш? Спокойний, да. Захоче, бігає. От коридора сюди. Думаю, що він миркається? Бігати хочеться. Пуся, Пусі, ти красивий, красивий, глазки чисті, розчесувала його сьогодні. А чим мені займатися? Я ніде не ходила, то стирала, то чіпляла. Так, то беру, то те передивляю. Вже скільки він, мамка, в тебе живе? А? Скільки він уже в тебе живе? Я тобі скажу, ти його привіз 1 февраля, ну а пам'ять. Я приїхала 2 з больниці. І 2 чи 3, 4 в ресторан пішли. Июнь, июль, август, уже сентябрь? Да. 7 місяців уже. Зараз скажу. В феврале ты привез сначала, значит, март, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, 7 месяцев. 8 пішов. Да. Пусенька, уже 8 месяцев. Живи в цій квартире. Пуся, Пуся, поставить тебе туда, да? Я тебе покажу, будешь на стол прыгать и туда. И вот эту, где она, беленькая, где ты дів, а ты сидишь на ней, на ковру, туда ставить. Це учителька робота, хороший фінтик, іначе. А що ноги в тебе грязні, люди писали? Де грязні? Що зарізла на білий кровать з грязними ногами. Та хай не традять, ну які вони в мене грязні. Ти бачиш сюди? Дай я тобі покажу, де я прибрав. А ну покажи п'ятки, які в тебе. Щас. Так я ходжу зараз босяком, а прежде чим лягати на постіль, от, от, намачую, от, намачую, витираю підошви, а от этим витираю, грязні. Вони умні, я що, сразу з першого дня почну стирати, оце де тігр. Прежде чим ліч, я в носках ходила. А тоді, як носки скинула, думаю, я не буду. І з пола туди, понімаєш? А як ти не пойму, ти лягаєш спати? Я лягаю. Намочила вот эту, вона вже суха. Намочила, так що а ти що в душі так не... я покупалася вже. Я сьогодні вже купалася. Я ж 10 разів не буду купатися. Я бачу, що волоси красиві, чисті. Я викупалась. Во, отако що мокрою цією. Отак от мокрою. Ну які вони грязні? Ну ось. Ну чого вони грязні? От той мокрою ось витираю. А потім от такі в мене полотенечко, вагон. І наді поділюй собі, дивися. Даже за столом можна. Сіли, раз, дали людям застелити. Воно хороше і до стірки хороше. Сперва... А потім витерла насухо, задираю ноги, лежу. Сперва ноги витираєш, потім за стол людям. Яке лице? Чисто з Сперва... приєдом. Піди покажи, стільки мене. Сперва ноги витираєш, потім людям за стол. Та ну, я тобі цілу кучу таких покажу. Я одне для себе виділю. Спеціально лягай. Такі умники пишуть, вроді я дура. От це стирати тягать, да? Воно ще не стирене нове. Аби обосрати як-небудь, все равно найдуть що-небудь. Все равно, хоч ти золотом їх посип і скажи, що Тетяна Васильівна правильно діла, все равно перекрутять, зроблять по-своєму.
Вот у мене спеціально все. Он постирала сьогодні носочки і простині. От тут 2-3 дня побули, я поснімала, опять постирала. І глажу стіл. А ти руками стираєш? Я? Ні, я машинку стираю. Научилась? Конечно. Все просто, скажи. Так. Включила програму, програму нажала старт, все, і до себе. Так, да. 3 там треба і все. Нормально все. От це треба скрутити його, синок. Скрутити. Так, да, і треба його чи продати нечищений, хай люди почистять. Хто вже буде собі брати. Ну він стоїть скільки? 6 тисяч? 5. Чи 7? 5. 5. Ти вже загнула. Ну як хочеш, давай витряхнемо його. Хоча б там він вийде. Давай, може, з балкона, давай з балкона труханем. Що? З балкона труханем і продамо. Ну не? Давай. Давай? Давай, або з балкона, або на площадці, я замету тоді. Та на площадці не треба, на площадці. А з балкона воно ж вікно не дуже відкривається, невдобно, то ми вдвоєм там. А я б замила, не переживай, я б побризкала, замила, я ну, б завжди порядок ділаю. В під'їзді, да, трохи? Не хочеш в під'їзді? Ну давай в під'їзді. Я приберу, я уберу, не переживай. Ми після себе грязь не бросаємо, хай навіть не думає. Якщо я що продаю, щось, якщо, допустимо, у мене дві речі. Я стараюсь людям продати те, що краще, а собі оставляю те, що хуже. Тому що люди, може, моложе мене купляють, будуть довше жити. А мені осталось трошки. Святая Тетяна. Ну, а мені осталось трошки. Усік, ти це чув? Ну, така я є. Ти це чув, Усік? Усік. Що мама людям краще віддає, ніж собі оставляє. Ну, так. Да. Ну, якщо, допустимо, дві одинакові речі. Я новіше, ти собі розбиту оставиш, за деньги. Ти собі розбиту оставиш, а людям віддаш хороші. О, я те хотіла подарити, ну, не знаю, світа найде, чи світильник отого, не знаю, де він. Красивий. Щось хотіла просто, хто буде щось купляти, таке велике, масивне, то лі этот самий, то лі... Так, там спрашують за вентилятор. Ну, що він? Покажи, де він. Пошли, покажу. Де? Пошли, він стоїть. Я не хочу. В гардеробні? Да, іди, йдем, покажу. І гардеробно, все покажу. Тільки ми... О, як пусто, кажуть, викидували, викидували, давайте, нічого не викинули. Я Артема пустота. Попросила, він пустота зробив на його, полках. Він зробив ниже, щоб бачите, сюди заліз. Казали. Він зробив ниже, щоб сюди заліз. Правильно, достаннього. От він, хороший. Та на що доставати? Ось цей, тут бачиш, цей ну, людям наверху треба подивитися. Стоїть. Вон тяжелий, хороший. От такий називається він Wildwind. От, да, покажи. Wildwind. Да, чорного цвіта. Вот, чорного цвіта, тут красні лопасті, чорні. Лопасті там несколько красні. Скоростей. Да, несколько. Работає, крутиться. Хороший, масивний, хороший. Як удобно. Він ще піднімається вище. Тут, я ж кажу, Артем зробив. Скільки ти його віддаш? Так, скільки я віддам? 700. 700. Да. 700. От обогріватель, тільки це не наш, ми поміняємо на наш. Оби два стояли. Може, давай скажемо 1700? А? Може, 1700? Я не поняла. Може, 1700? Кого? 1700. А я не знаю, може, зараз і дороже. Це ж не сьогодні куплялося. Ні, ну воно з кожним днем ціни йдуть. А я не знаю, синок, я не знаю, як скажеш. Та 700 хватить. Та хай буде 700. Не гриби, не треба. Так, камін ось такий от буде. Усінка. Не давай, будемо грибти. Покажи камін, наподобні. Не будемо грибти, ні. Покажи. Ні, зайчик. От, що обогріватель. Там? От такий от. От. Ну це не такий, новий, буде другий. У мене трошечки ширше, ну ниже, так? Да? Цей, по-моєму, масляний, а той не знаю який. Той теж масляний. Ну не знаю. Ну це як буде в тебе, то тоді треба показувати. А як узнати? Я можу показати тобі. Достатньо. Вентилятор? Та не треба. Це ж не той ти продаєш, це той хазяйки, треба поміняти назву. Ти сюди. Що там? От іди сюди. Да. Подивіться, скільки в мене таких полотенечок, уйма. Я взяла одне собі для ног, от іще. А в тебе є тазик, ма? Хто? Тазик. Тазик? А відро? Відро єсть.